Польща могла збити російську ракету. Ракети, які мають на борту пілоти F-16, могли би збити цей об'єкт, якби він залетів глибше і загрожував нашій безпеці. Але після 39 секунд він покинув нашу територію, говорить радник міністра оборони Мечислав Бєніх. Значить, Польща, яка є країною-членом НАТО, активовувала сьогодні вночі свою систему оборони після повідомлення про масований ракетний удар по Львівщині. В повітря підняли 2 пари винищувачів F-16, 2 польські і 2 американські винищувачі. Ось як задіювали і авіацію союзників. Ракети, які мають на борту пілоти, могли б збити цей об'єкт, якби він залетів глибше і загрожував нашій безпеці. Але 39 секунд він покинув нашу територію, сказав на ранковому брифінгу, звітуючи про черговий інцидент порушення повітряного простору Польщі, радник міністра оборони Мечислав Бєнік. Російська ракета, яка летіла на висоті 400 метрів зі швидкістю 800 кілометрів на годину, залетіла на 2 кілометри вглиб території Польщі. За словами міністра оборони Польщі, американські і британські союзники після сьогоднішнього інциденту вирішили залишити на території Польщі до кінця року, а не до кінця березня, системи протиповітряної і протиракетної оборони Sky-Saber. Польський міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш наголосив, що не можна розраховувати на дотримання міжнародного права Росії. Саме тому важливо надалі підтримувати Україну. Яке міжнародне право? Там не сполучення такого знати не знали і забули. Яке дотримання? Там взагалі слово домовленості просто ніколи не вивчали, і в путінських підручниках історії і словниках новомови, новоязу російського їх просто там немає, і місця їм немає в реальному житті. Ось такими вже 186-м разом шантажу, маніпуляціями і випробуванням, тестуванням кордонів НАТО різних на те модифікаціях і повітряного простору, і наземного, коли засилають вони мігрантів. Росія тестує колективну безпеку Альянсу, але бачимо, що чи проходить цей тест в повну міру Північно-Атлантичний альянс. На словах і риториці більш ніж, а по діях якось дещо інколи сумнівно. Говорить польський міністр оборони, бачимо, як важливо підтримувати Україну мілітарно і гуманітарно. Це справа, яка стосується польської безпеки, це справа, яка стосується світової безпеки, каже він. Варшава заявила, що о 4:23 24 березня сталося порушення повітряного простору Польщі однією з крилатих ракет, запущених дальньою авіацією Російської Федерації. За даними польських військових, об'єкт увійшов у польський простір поблизу Осердова, це Люблінське воєводство, і пробув там 39 секунд. Це вже не перший подібний випадок з порушенням російською ракетою повітряного простору країни-члена НАТО. В Збройних силах Польщі заявили, що знали траєкторію польоту ракети, і було зрозуміло, що об'єкт не попрямує вглиб країни. Цікаво, як то вони відчули. У повітря було піднято, як знаємо, вже 2 польських винищувачі, 2 американські винищувачі. Попереднє порушення повітряного простору Польщі російською ракетою, запущений бік України, відбулося не так давно, 29 грудня року 2023-го, також у Люблінському воєводстві. Тоді ракета перебувала на польській території менш ніж 3 хвилини. Також ми знаємо, що поінформувала союзників країн-членів по НАТО Польща про ось цей інцидент, і Польща вимагатиме від Росії надати пояснення після того, як російська ракета у ніч на неділю порушила повітряний простір країни НАТО. Про це в неділю сьогодні заявив речник Міністерства закордонних справ Польщі Павло Вронський. Його слова наводить офіційний сайт міністерства. В його заяві вказано, Польща вимагатиме від Російської Федерації пояснень у зв'язку з черговим порушенням повітряного простору. Вони їх не дочекаються. Перш за все, ми закликаємо Російську Федерацію припинити терористичні авіаудари по жителях і території України, припинити війну і вирішити внутрішні проблеми країни. Йдеться в повідомленні. Республіка Польща засуджує всі форми тероризму та спроби силового перегляду своїх кордонів, підкреслив Вронський. Він висловив співчуття жертвам російських бомбардувань та їхнім близьким. Нагадаю, що в ніч на 24 березня, як вже стало відомо, о 4:23 ранку відбулося порушення польського повітряного простору однією з маневрених ракет, запущених авіацією дальньої дії Росії. Ракета увійшла в повітряний простір Польщі, в 39 секунд увійшла, вийшла. Кажуть, оскільки тільки на 2 кілометри, оскільки тільки 39 секунд, тому і не збивали.
На Львівщині тим часом російські ракети, одна з яких і поверталася з Польщі на захід нашої країни, повторно влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Під час повітряної тривоги вже сьогодні ранком, 24 березня, нагадаю, близько 9:28 почала ширитися повітряна тривога регіонами нашої країни. Близько 9:30 вона вже дійшла до західних областей і охопила всю мапу. Російські війська знову в ході цієї масованої атаки, яка тривала до 20 хвилин, атакували об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. Зафіксовано 2 влучання. Ворог бив кинджалами. На місці працювали співробітники ДСНС, що ліквідували наслідки нічної атаки. Вони встигли врятуватися. Про це розповідає очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Під час повітряної тривоги, яку оголошували о 9:31, ворог з МіГ-31К, які, нагадаю, є носіями кинжалів, вдарив по Львівській області саме цими балістичними аеробалістичними ракетами «Кинжал». Попередньо є 2 влучання у той самий об'єкт критичної інфраструктури, в який окупанти цілилися і вночі над ранок. Нагадаю, з пів на 4-ї ночі вся Україна теж стала червона, і саме захід, українська столиця, південь нашої країни, стали черговими цілями ворога. Вогнеборців, додає Козицький, які гасили пожежу, вчасно попередили про атаку, і вони встигли переміститися в безпечне місце, зазначив він, тому що це ж в стилі Російської Федерації лупити, як це було і в Одесі, та по рятувальниках, по медиках, які їдуть ліквідовувати наслідки попереднього влучання. Росіяни, розуміючи, що ми ліквідовуємо, що ми їдемо рятувати людей, нашу інфраструктуру, вони беруть і повторно гатять, аби було якомога більше жертв, якомога більше крові, якомога більше терору. Ось так. Без на те якихось підстав росіяни беруть, і тут вони хотіли повторити ту саму тактику, але навчені гірким досвідом, ми, бачите, попереджені були і рятувальники, наші служби порятунку. Дуже дякуємо їм за роботу, витривалість. І, друзі, бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бо бачите, що біснується терористична федерація. Нагадаю, в ніч проти 24 березня Росія атакувала Україну десятками ракет і дронів. Це вже 4-та атака буквально за 3 дні. Про роботу ППО повідомлялось в Кривому Розі, в столиці, зокрема, уламки російських ракет впали у 2 районах. Також потерпала вночі Львівщина. Були прильоти в області, зокрема по об'єкту критичної інфраструктури.